Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Чорткові оголосили два дні жалоби за 14-річним хлопцем, який вчора загинув в приміщенні електрощитової від ураження струму. Щодо його смерті поліція відкрила кримінальну справу. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, повідомлення про смерть дитини надійшло до поліцейських вчора о 18:10 від диспетчера чортківських рятувальників. Наш кореспондент Соломія Струс побувала на місці події. Це Чортківська спеціалізована школа-інтернат номер 3. Загиблий був учнем 8-го А-класу цього навчального закладу. За словами класного керівника хлопця Павла Мартинюка, він проживав і навчався вдома за індивідуальною програмою через стан здоров'я. Показує нам журнал індивідуального плану. Говорити на камеру вчителі відмовилися. Не на камеру кажуть, що на виховні заходи, які хлопець мав відвідувати, він не приходив. У хлопця є старша сестра. До матері загиблого вчителі кажуть, додзвонитися не змогли. Надати нам номер телефону і адресу сім'ї хлопчика у школі відмовились. Ми зараз на місці, де вчора трапився нещасний випадок. Це руїни колишньої хімчистки. Саме тут, за словами міського голови Володимира Шматька, діти гралися у хованки. А тут – трансформаторна будка, у якій загинув хлопчик. Ми поспілкувалися з міським головою Чорткова Володимиром Шматьком. Вчора він був на місці події разом з рятувальниками та поліцією. Будівельні майданчики, які, на жаль, там роботи не ведуться. Воно десь огорожено тим дерев'яним парканом будівельним, але вже багато років, тому багато молоді там собі зробили якісь проходи туди на територію. А на території того самої приватної території знаходиться трансформаторна підстанція, яка належить обленерго, так. І вона звідти живиться декілька там вулиць міста Чорткова в тому районі. Ну, я так, з того, що ми почули вчора зі слів одного з хлопців, який з ним грався, що вона, подумав, що вона не задіяна, так само вона якось там не використовується, як і інші будівлі на території. І туди я зайшов, щоб заховатися. І він так, що коли заходить у будівлю, є таких три металеві шафи, які там, до куди заходиться живлення, там 10 тисяч вольт, там переходить 380, так, і це пониження відбувається. Ну, і він ту саму крайню шафу, саме далі її відкрив, а там такі алюмінієві ті клеми, які там 10 тисяч вольт, і він на них просто там схопився, ляг на них, чи що, я не знаю. Ну, коли ми зайшли, там тіло лежало, йому руку просто до ліктя опалило. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, що до смерті хлопця відкрили кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок». За його словами, хлопчик разом з 5 товаришами грав у хованки. На місце події виїжджала слідча оперативна група, всі інші служби, які відповідають за подібні ситуації. В Щитовій було виявлено мертвим жителя міста Чорткова, восьмикласника. Значить, за попередньою версією слідства, смерть наступила внаслідок ураження його електричним струмом. Було з'ясовано, що група хлопчиків, школярів, 7-8 клас гралася, значить, хованки. Вони забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова, територія колишньої хімчистки. І є будівля, яка належить місцевому РЕМу, Чортківському РЕМу. Значить, вони ховалися, забігли в цю будівлю. А один з хлопчиків, цей, власне, який загинув, заліз в саму електрощитову, внаслідок чого сталося замикання, і він загинув на місці події, оскільки там була висока напруга. Зі слів хлопчиків, двері були відчинені, хоча самі працівники стверджують, що раніше на цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують слідчі. Ми зателефонували до головного інженера Чортківського РЕМу Віталія Яриша. Він повідомив, що поки триває слідство, працівники нічого коментувати не будуть. Ситуацію телефоном прокоментував головний інженер «Тернопільобленерго» Степан Бартків. За його словами, на особисту зустріч з журналістами він не має часу. Змісту відкривати, лишати двері відкритим не було нашим працівникам. Але на місці, коли ми виїхали, значить, були сліди зовнішнього втручання в замок. Було надколоті двері, свіжі сліди були, тому що чисте дерево, біле. От втручання в замок.
сторонніх осіб. І якщо проникли туди, навіть говорять про те, що там двері були закриті, що приміщенні закритої трансформаторної підстанції ідеальна чистота, підлога, стяжка чистенька. Друге питання, що комірка була закрита сітчатою огорожею, сітчаті двері. Вони закриваються на механічний замок. То не на ключ, а просто механічний замок, що вона, комірка закрита. Значить, чому, постає питання, чому, якщо вже зайшов в приміщення, проникати в комірку? Я не то, що припускаю, я гарантію даю 100%, що хтось зламав. Всі комірки закриті сітчатими дверами. Висять плакати безпеки, попередження. Коли буде похорон хлопця, наразі невідомо. Більше про це дивіться о 19-й годині. «29 нових автомобілів марки Renault Duster сьогодні передали лікарям амбулаторій Тернопільщини. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Бугайчука, один такий автомобіль вартує 437 тисяч гривень. Анастасія Чичко розповість більше. У пів на 12-ту годину навпроти облдержадміністрації розпочалася церемонія вручення ключів від нових автомобілів. Передає їх голова ОДА Степан Барна. Аліна Мельниченко працює лікарем Власківецької амбулаторії Теребовлянського району 13 років. Сьогодні приїхала на вручення. Без машин це взагалі була катастрофа. Радіус обслуговування надзвичайно дуже великий. Для того, щоб добратися до найближчого, наприклад, у мене 4 села, найближчого населеного пункту, куди дільниця моя належить, це треба було витратити півдня часу. Всі виклика треба було обслуговувати, треба було просити або сусідів, або люди самі приїжджали, або треба було підлаштовуватися під громадський транспорт, щоб було надзвичайно некомфортно. Ключі від нового авто отримує директор Великогаївської амбулаторії Оксана Луцька. В нас один автомобіль вже є, мікроавтобус. Єдине, що цей автомобіль ще використовується громадою для транспортування пацієнтів, яких наша громада доставляє на гемодіаліз, і тому деякі дні він зайнятий. Просто і тоді все рівно нам треба транспорт, щоб лікарі попадали на виклик. Ми обслуговуємо 5 сіл, навіть 6, і в принципі нам є куди пересуватися. Сергій Головецький – директор Бучицького центру первинної медичної допомоги, в який входить дві амбулаторії. За його словами, центр обслуговує 63 121 особу. Зараз у нас вся техніка як-то застаріла, 90-х років, УАЗи, Ниви, який розхід багато топлива йде, а дані автомобілі є економні і якість медицини буде покращена в сільській місцевості. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Бугайчука, зараз триває процедура встановлення автомобілів на облік. Передається відповідний пакет документів від управління охорони здоров'я, тому що є сьогодні розпорядження голови адміністрації щодо розподілу цих автомобілів. Далі ми даємо відповідні документи, що ми їх закупили. Далі сторона, яка безпосередньо вже надала нам ці, вони також дають відповідний пакет документів. І далі вже машини завтра, я думаю, чи завтра, чи післязавтра вони вже будуть мати можливість зареєструватися. 19 таких автомобілів передадуть до 19 нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Решту автомобілів передадуть до 10 реконструйованих амбулаторій. На закупівлю цього транспорту з державного бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень. У Бережанський район передадуть 3 автомобілі для амбулаторій сіл Стриганці, Куряни і Саранчуки. У Бучицький район 2 автомобілі для амбулаторій сіл Зубрець і Трибухівці. Один автомобіль відправлять в амбулаторію села Зозулинці Заліщицького району, ще один – в амбулаторію села Базаринці з Бараського району. У Козівський район передадуть 2 авто для амбулаторії сіл Будилів і Городище, по автівці в амбулаторії у селах Вижгородок, Якимівці і Юськівці Лановецького району та амбулаторію Старого міста Підгаєцького району. Нові автомобілі будуть також в амбулаторіях у Скориках Підволочиського району, у селах Ласківці, Долина і Лавче, Буданів і Дарахів Теребовлянського району. 4 машини відвезуть до амбулаторії сіл Мишковичі, Ангелівка, Баворів і Почап Тернопільського району, у Мерщівський район 3 авто для амбулаторії сіл Більче Золоте, Шершенівка і Кривче, один автомобіль в амбулаторію у селі Увисла Гусятинського району і в амбулаторії Борсуківської та Великогаївської об'єднаних територіальних громад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини.
Як повідомив Володимир Богайчук, сьогодні в області є 215 амбулаторій, 195 з них – в сільській місцевості. Для будівництва нових і реконструкції старих амбулаторій, а також закупівлю нових автомобілів, з грудня 2017-го дотепер з держбюджету виділили 266 мільйонів гривень. Сьогодні був перший транш нових автомобілів, наступний відбудеться у квітні 2019 року для ще 8 відремонтованих амбулаторій області. Загалом в області до кінця року планують закупити 134 таких автомобілі. На це, каже Володимир Бугайчук, потрібно близько 60 мільйонів гривень. Ще 2 місяці перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом один з підозрюваних у вбивстві Віталія Гнатишина Володимир Біляшевич. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський міськрайонний суд. Також сьогодні заслухали 5 свідків. Попереднє судове засідання відбулося 5 березня цього року. На ньому заслухали 3 осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» і адміністратора закладу. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України. Частину 2 статті 296 – хуліганство, скоєне групою осіб, і частину 2 статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України. Частину 1 статті 129 – погроза вбивством, частину 4 статті 296 – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї, та частину 1 статті 263 – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 14 свідків, ще 3 не з'являються на засідання. Більше про це дивіться у сюжеті Любові Гадомської о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими новинами на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Повні випуски новин ви можете переглянути на нашому новому сайті UA Тернопіль. Зустрінемось о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.